після прильоту ракет, які були випущені рашистами з акваторії Чорного моря, пролунали вибухи в місті Вінниця, було прийнято рішення залучити медичні бригади Національної гвардії для надання першої медичної допомоги постраждалим від цих вибухів. Відповідно, наші екіпажі одні з перших прибули для надання допомоги. В цілому особовий склад залучався для ліквідації наслідків. В подальшому несе службу в місці, де було здійснено вибухи ракет.